У Зеленского есть очень примитивное, в этом смысле простое понимание экономических процессов. Пока у нас не будет у президента в голове ответа на вопрос, не будет пустое место там. Я помню, как там говорили, ухо должно быть экономики, понимаешь? Это не реформаторы эти, так сказать, Саратянова. Ухо должно быть экономики. Чим точно запам'ятається правління Зеленського, це різноманітними зливами. Спочатку це були зливи інформаційні, які відбувалися у різноманітних месенджерах. І ось зараз ці слова, які можуть перевернути українську політику з ніг на голову. Голос схожий на голос прем'єр-міністра Гончарука, говорить про те, як Зеленському треба пояснювати ситуацію з економікою в нашій державі. І говорить без належної, як здалося усім, поваги. І зараз ми вже не розуміємо, хто з ким, за кого Гончарук, чи справді він в команді Зеленського. І що буде далі? Це говорить Великий Львів, найбільший майданчик заходу України. Ми традиційно працюємо у прямому ефірі на телеканалі «Еспресо» та телеканалі «НТА». Ми є у соцмережах, можемо представляти наших гостей. І у нас сьогодні є в студії Мар'ян Лозинський, кандидат історичних наук і доцент кафедри теорії практики журналістики Франкового вишу. Також вітаємо Анатолія Шилаєва, політичного глядача та журналіста. Андрій Ангутник є з нами, депутат Львівської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаємо в нашій студії представника Тернопільщини Степана Барду, народного депутата України 8-го скликання та голову Тернопільської обласної держадміністрації 2015-2019 років. Журналіст та телеведучий Остап Дроздов традиційно з нами. Чимало сьогодні у нас медійників у студії, а також Антін Бурковський, політичний оглядач, журналіст. Вітаємо. Оксана Юронець, народний депутат України минулого скликання. Доброго вечора. Вітаємо в нашому ефірі ще одного журналіста, людину, яка буде відповідати безпосередньо за спілкування з вами, нашими глядачами у соцмережах. Ви також можете приймати участь у нашій дискусії і робити це за допомоги посередництва Марії Шиманської. Шановні глядачі, я вам поясню, як ви можете це робити. На наших офіційних сторінках у Фейсбуці та Ютубі під трансляцією пишіть ваші враження та емоції, а також ставте прямі запитання до наших гостей. Ми їх традиційно адресуємо. Ну, а наш попередній ефір переглянуло 2 200 000 глядачів. Дякуємо за кожний перегляд та за довіру. Залишайтеся з нами. В українській політичній історії було чимало плівок з різноманітними розмовами, які міняли політичну ситуацію в нашій державі, політичну карту. Зараз плівок уже немає, але тим не менше за старою звичкою, так, різноманітні зливи називаємо плівками. Плівки Гончарука, якщо це справді він, а сьогодні Гончарук виступив зі зверненням до українців, де він сказав, що його не зламати, і жодним словом не умовився про те, що голос на цих плівках був не його. Що ці плівки можуть мати, яку вони можуть мати історичне значення для загалом команди Зеленського і нашого політкового? Перше запитання таке глобальне до Остапа Дроздова я хочу адресувати. Як ви гадаєте, пане Остап, це історичний запис для команди Зеленського в майбутньому? Завжди так тяжко починати. Завжди тяжко спочатку говорити про те, про що би сказав би цілу годину. Насправді впирається все дуже просте. Ми насправді не знаємо, чи в нас взагалі є держава. Я більше схиляюся до думки, що в нас її нема. Що в нас просто є якийсь такий симулякер, який видає себе за державу, і весь політикум він перетворений в тотальне прослуховування одні одних. І якщо зараз уже фактично не треба, щоб опоненти тебе пасли, тебе будуть пасти свої. Ну, здавалось би, повнота влади, одноосібна влада, монолітна, все так. Вони один одного пасуть так, що навіть ворогів не треба. Тому це насправді якась є така фантасмагорія в центрі Європи, що, умовно кажучи, кабінет прем'єр-міністра може прослуховуватися і після цього зливу аудіо, то не доведено там, чи взагалі то його голос, там, не його, там, хай собі там здогадується. Так, взагалі сама проблематика тотальних прослуховувань і відсутності реакції наших спецслужб якраз свідчить про те, що спецслужби у нас прекрасно працюють на своїх замовників. Тобто, я так думаю, що президент Зеленський – це та людина, якому раз в тиждень кладуть роздруковки розмов в основних кабінетах на Банковій і в цій країні. Звичай такий. До речі, мені казали поінформовані люди, що Порошенко також клав. В них, в принципі, в звичці є
тримати ухо востро і збирати інформацію в дуже сумнівний, а скажімо прямо, абсолютно незаконний спосіб. А політично все те, що зараз вилізло, ну, насправді, ну, воно вже, це вже більш вторинне питання, чи є там розкол в команді Зеленського. Ну, сам факт того, що це зроблено синхронно з тим, в той самий день, коли в Росії прикандичили свій уряд, дуже не випадково, що ті люди, яких я завжди називаю шавки Коломойського, злили ті аудіозаписи в Україні, це означає якусь таку, знаєте, перебування на спільній хвилі з Кремлем, так? Перебування в одному тому самому полі. От вони там утнули з урядом, нам треба зі своїм урядом утнути. Якби от люди просто по приколу бавляться в такі медіапрояви, в такі певні символічні, навіть сакральні речі, щоб це було приурочено, щоб це було в дуже вдалий час. Це є ціла така стратегія. І від цього найбільше огидно це все стає, тому що це є не політика, це не політикум, це є просто тотальний не тераріум однодумців. Це є така тотальна гноївка, я думаю, в яку нормальна людина дуже не скоро захоче взагалі піти. Чи є розкол, чи нема розколу, але точно одні нардепи зі «Слуги народу» говорили, що вірять в ці плівки і точно розуміють, що могла бути така розмова в кабінеті прем'єр-міністра. Давайте подивимося уривок з синхрону пана Дубінського, як він це прокоментував. Вчера на фракции проголосовали за выражение недоверия премьер-министру, оскорблявшему президента, и вместе с ним 73% граждан Украины, проголосовало 20 человек. 20 человек по итогам прослушанных пленок были готовы выразить свое недоверие премьер-министру Гончаруку. Я, кстати, ожидал гораздо большей реакции фракции на эти публикации, потому что ну, как мне показалось, когда я пришел на фракцию, люди были возмущены. А когда встал вопрос ответственности за то, что правительство ни не делает, ее нет. Никто не хочет на себя эту ответственность брать. И потом вы меня, кстати, постоянно спрашиваете, так вот, давайте, вы же на большинство, вот вы же решите, докажите, покажите, сообщите, заявите. Вот я вам вот конкретный пример. Да, премьер-министр непрофессиональный, давайте проголосуем ему недоверие. Просто продемонстрировать, что мы готовы к тому, чтобы поменять правительство и выбрать людей, которые будут наконец-то работать на благо государства, избирателей, исполнения программы президента. 20 рук за. 20 человек во фракции готовы принимать на себя эту ответственность, остальные не готовы. Ну, вот такая лексика народного депутата Олександра Дубінського. Лексика людини, яка каже, можливо, що в нас непрофесійний. Не кажу, це ж ідіоти, яких могли обрати тільки такі ходи. Ну, в принципі, того, кого підтримує пан Дубінський, про це вже багато сказано і розуміємо, на якому телеканалі він продовжує працювати. Очевидні, якісь зв'язки є. Пан Мар'ян Лозинський, що ви думаєте про ці всі зливи на прем'єр-міністра? Правда, неправда, кому це вигідно, кому потрібно? Давайте будемо ділитися думками. Ну, насамперед, хотів би привітати всіх із гарною сьогоднішньою подіями, які у нас в Україні. Це святами, різдвяними, напередодні Йордану. І те, що я почув тільки що тут, у цій студії, мене наштовхує на дві такі думки. Перша думка – це те, що дуже погано, що відбувається, іде знімання інформації із кабінету, в якому знаходиться голова уряду. Це такого не повинно бути в цивілізованій країні. Це, на мою думку, це недопрацювання певних служб, які відповідають за безпеку власне цього кабінету. А друге питання. Знаєте, я вважаю, що зараз українське суспільство, президент, всі демократичні сили, люди розумні, повинні знайти в собі глибоке розуміння ситуації, в якій перебуває наша держава. Щоб, власне, те, що сьогодні засоби масової інформації подають нам, громадянам України, щоб не відбулося наступна якась така, наступне потрясіння в економічному, політичному і міжнародному розумінні. Це мене дуже хвилює, бо ми починаємо зараз, суспільство втягується у ті всі перипетії, суспільство починає аналізувати, а, як на мене, за цим стоять чи, мабуть, дуже серйозний режисер.
Антон Бруковський піднімав руку. Ну, то, от, бачите, кажуть, медіа реагують. Все це висвітлюють, показують. Що нам робити? Мовчати про це? Ні, не говорити? Зрештою, ми не мовчимо, ми зібралися в студії. Олексій сказав про те, що цей скандал роздмухували, зокрема, російські медіа. Ми от теж думаємо, з цього почали цей скандал програму. Будуть роздмухувати, тому що вже є всі підстави для того, щоб був величезний суспільний резонанс. Але я би все-таки розділив його на два кейси. Тобто один кейс – це професійна спроможність і так далі команди Гончарука. І другий момент – хто писав чи хто фальшував дані плівки. Тому що ми розуміємо, так свого часу Україна пережила вже касетний скандал. І ми розуміємо, що далеко не все було настільки просто, як видавалося. Тобто хто писав Кучму, це, ну, напевно, не майор Мельниченко, це була людина, яку, можливо, там призначили відповідальним за представлення тих плівок. Ми розуміємо, чим це завершилось для країни. Тобто, чи не вперше українська державна влада була морально делегітимізована в очах суспільства. Зараз, в принципі, наш прекрасний народ годі чимось здивувати. Чи це будуть плівки з туалету, чи це будуть плівки з лазні, чи це будуть якісь ті чи інші ігрища. Тобто вже певний моральний бар'єр перейдено. Але, з другого боку, ми розуміємо так, що в уряді далеко не все є так просто, як нам видається. І зараз, наприклад, сковернути прем'єра Гончарука було б вигідно дуже багатьом різним групам. Йдеться, наприклад, про середовище Коломойського. Так, йдеться про інші олігархічні середовища, тому що, ну, згрубша такий, так званий, технічний уряд, який мав провести певні популярні чи непопулярні рішення, починає набувати певної сили. Політичної ваги, так? Політичної ваги, і так би мовити, згадайте історію з так званим перекладачем Гройсмана, якого наші сплячі спецслужби виявили, що він, мовляв би, був зав'язаний на ті чи інші російські агентурні мережі. Після того стався вибух, ну, закінчилося тільки тим, що того хлопця упакували десь на півроку. От. В Україні натомість все буде трішечки складніше, тому що український президент потребує цапа від Бувайла. Тобто, якщо щось не вдається, хто винен? Зеленський не винен. Це уряд, це міністр, це голова обласної адміністрації, це двірник, це поганий міліціонер, це Аваков. Безвідносно до того, хто відповідальний за той чи інший напрямок. Тобто це вигідно. І зараз завжди було б дуже зручно, можна спихнути провину конкретно на Гончарука. Але в даній ситуації, ну, Зеленському було б невигідно позбавлятися от такого зручного громовідводу. Я думаю, що трішечки його потягнуть. Зрештою, ну, наші, так би мовити, європейські союзники чи партнери висловили своє нерозуміння, тому що, зрештою, з тих плівок нічого не випливає аж такого, чого б вони не знали. І що би було, наприклад, дуже образливим. Так, ну, справді, президент Зеленський не має адекватних економічних уявлень. Справді, в нього в певних ділянках порожнеча в голові. Ну що? І що тут такого? У мене теж є аналогічні проблеми, як в Зеленського. Так, я далеко не все знаю. Ну, до речі, цікава ситуація і в тому, що коли вчора з'явилися ці плівки, всі чекали реакції в Офісу Президента. Поки що такої реакції Офісу Президента немає. Є реакція і доволі активна, і ми одного депутата вже показували, деяких представників «Слуги народу». Ну, і сьогодні зранку, приблизно перед 10-ю, так, своє звернення опублікував і Олексій Гончарук, в якому він, повторюся, він не говорив про те, що голос не його, але він казав, що на нього з різних боків тиснуть, але вони не будуть здаватися, тому що вони борються за Україну і за те, аби перемогти тут корупцію. Давайте послухаємо відповідь Гончарука, а далі спробуємо її проаналізувати в тому числі. Останнім часом проти мене особисто і проти уряду розгорнулися масовані медіа-атаки в соціальних мережах та засобах масової інформації. Це свідчить про те, що наша команда на правильному шляху. Ми вже перекрили дуже багато корупційних потоків та схем. І не даємо грабіжникам продовжувати обкрадати країну. Вони вже втратили мільйони гривень. І щодня надалі втрачатимуть мільйони гривень тіньового доходу. Боротьба триває, і я впевнений у нашій перемозі. І трохи гарних новин. На цьому тижні Україна запозичила
гривню за рекордно низький відсоток. Нашій країні починають вірити, і якщо порівняти з минулим роком, ці запозичення вже майже вдвічі дешевші. Це свідчить про те, що довіра повертається до держави. Це свідчить про те, що економіка продовжує зростати. Це свідчить про те, що обсяг інвестицій, які заходять в нашу країну, щодня збільшується. Інфляція рекордно низька, а гривня рекордно міцна. Нашій національній валюті починають довіряти. І якщо це не позитивні зміни для нашої економіки, то я в ній повний профан. Дивний антураж для звернення прем'єр-міністра не на фоні Кабміну, не на своєму робочому місці, на фоні якихось дерев, не знаю, де в парку. Так кажуть, що це може свідчити про те, дуже поспіхом це все робилося для того, аби дуже швидко зайти в інформаційне поле. Це ж плакуча верба, розумієш? Друге питання, чому він не поголений? Влада чому наш важка ніч була, важка ніч. Були дві березки для балансу, навіть те, щоб Юго-Восток теж. Ну, слухайте, і там заклали, селяні от віру в слова президента те, що все в країні в нас добре. Андріан Гутник. Доброго вечора. Справді, коли я слухав ті плівки, там вони нарізані, сьогодні різна інформація про це була, там і в медіа, і там з представників влади якось її коментували. Справді, мене нічого не здивувало. Це те, що відбувається в країні, невеликий, напевно, відсоток. Ну, все-таки, судя по результатам виборів, досить великий відсоток. Дивився 95-й квартал і фільм «Слуга народу». Тепер виступи перших осіб держави вже таки перетворились на виступ 95-го кварталу. Зараз виступ прем'єр-міністра про те, що він говорить і роблять взагалі в кабінеті міністрів з економікою, і те, що він повний профан в економіці, підтверджують просто їхні дії, які відбуваються зараз в країні. Законопроекти, які вони приймають, їхні обіцянки, які вони не дотримують своїх слів. Якщо взяти про землю, вже було 10 різних варіантів і пропозицій, як вони будуть проводити референдум. Потім вони провели соціологію і зрозуміли, що люди не захочуть по референдуму продавати цю землю. Вони вже не хочуть проводити референдум. Це зібрались люди, які ніколи в житті не відповідали за свої слова. Зібрались люди, насправді, які вийшли з 95-го кварталу, вони навіть дають ті всі офіційні звернення, вони не подібні на офіційні звернення. І те, що зараз є якась монобільшість, це дуже відносна монобільшість. І те, що ведуться такі прослуховування, це для того, щоб їх максимально тримати в страху і тримати якусь ту більшість. Тому що там вже реально є купа кланів, які перетягують канати на свою сторону. І якщо говорить прем'єр-міністр про те, що багато каналів корупції вже зараз знешкоджено, вони просто змінили своїх кураторів, скажімо так. І це практично в кожній галузі економіці країни. Тобто ніякого покращення в нас нема. Нам дають гривню за менше відсоток. Ну, він, любий економіст, слухаючи його, розуміє, що це просто нонсенс, який несе, тому що то навіть не можна сказати, що це якась доповідь чи звернення до українського народу прем'єр-міністра. І то, що от сьогодні ми вже тут говорили, коли я говорю, що чогось не розуміє президент, ну, дуже багато не розуміє. Єдине, що максимальна задача – тримати в страху всіх своїх, все своє ото оточення, всю свою так звану монобільшість, яка рано чи пізно все рівно розсипеться, тому що на страху він її тримати не зможе. І воно приведе до якогось логічного завершення, що все-таки вони почнуть робити референдуми, тому що народ їх заставиться, і вулиця їх заставить це робити. І цей цирк рано чи пізно завершиться. Але тримати в страху один одного завдяки правоохоронцям, це знову ж таки, це зовсім не методи нових політиків, про що декларувала команда президента. Так, це абсолютно стара історія, і навіть, можливо, не версія попередньої влади, а ще попередніх влад кінця 90-х і так далі. До Оксани Юринець перше запитання хочу адресувати. От ми спробували, і Антін говорив про те, що нічого образливого в сторону президента він не почув на тих плівках. А як вам загалом сама дискусія людей, які знаходилися начебто в тій кімнаті, де була і міністр фінансів Маркарова, і представник Національного банку України, і Гончарук? Зрештою, ми ж розуміємо, що вони говорили про зростання курсу гривні, і ніхто з них якось і не міг цього пояснити насправді. Були версії, але ніхто точно не знав. Дуже дякую. Мені здається, що ми би мали сьогодні навіть більше того обговорювати, навіть не те, що було вчора, а найважливіше, що ми сьогодні всі маємо пам'ятати героїв України, які вистояли, але не вистояв бетон, і 5 років тому згадати Кіберні.
ми про це також згадаємо, наприкінці програми це перенесли, На жаль, ми говоримо про те, що, знаєте, я тут згадую Бернарда Шоу, який казав, я завжди жартую правдою, бо немає нічого смішнішого за правду. І отут, коли порівнювати сьогоднішнє звернення на фоні там берізок, дерев, природи, і вчорашні ці плівки, які вийшли в ефір, ви правильно сказали. А що ж там образливого, коли є констатація певних фактів, чи то взагалі того, що є? А з іншого боку, ми розуміємо, що коли згадують позитивом віддалені в майбутньому наслідки негативної цієї діяльності падіння ВВП і ОВДП, яке було застосовано Міністерством фінансів, тобто витягування з громадян, людей, які мали заощадження у доларах і перед святами мусили їх вимінювати дуже часто, щоб втримати баланс певних витрат, бо підвищення, на жаль, зарплат, пенсії не відбулося, а ці кошти треба було витягувати і за нижчим курсом обмінювати. І це видавати як за неймовірний здобуток, ну, це дуже цинічно і дуже неправильно. І я просто боюся, що ми отримаємо далі небезпеку. Але ви дуже правильно зауважили, що там же сиділи люди, перші особи, які відповідають за Національний банк. Тобто це банк, який він не виробляє, а придумує, так? Певні курси, і це є регулятор. З іншого боку, міністр фінансів, яка буде нести відповідальність і за соцеконом, який був призупинений в минулому році, і за інші речі, які зараз відбуваються. Тому що ми запозичаємо, ми якісь варанти випускаємо, це боргові зобов'язання, їх хтось скуповує, ми не знаємо хто. Дуже часто ми маємо інформацію, що це є певні так звані якісь російські незрозумілі фірми через офшори, які заходять. І ми призводимо до того, що наша економіка за якийсь час оце буде повертати. І з іншого боку, ми маємо ситуацію, коли немає домовленості з МВФ. Коли повернення зовнішнього боргу прийде точка, куди треба буде це повертати. І знову ж таки, ми побачили змодельовану ситуацію, а як же ж це все завуалювати, як цю штору повісити, щоб вона нікому нічого не було видно і ніхто нічого не зрозумів. Тобто, як далі задурити народ, задурити того, кому, на кого вони працюють, зокрема, бо тут ніхто не згадував людей. Тут згадували, як догодити президенту, або як йому вкласти, щоб він зрозумів, що вони хороші. І ота вся ситуація, на жаль, показує нам, тут я хочу говорити, що, можливо, не так цинічно зразу згадувати, що немає держави, але те, що немає розуміння того, що робиться. І макро, і мікроекономіка, і яким чином це може все співіснувати. Тому що, насправді, непрофесіоналізм і некомпетентність, вона дається в знаки і дається чути. На жаль. Ну і також варто сказати, що ми не чули, як говорили на інших нарадах при інших кабінетах міністрів. Це також правда. Який рівень дискусії був там, ми також не знаємо. Те, що для людей багато процесів незрозумілі є, ну це також факт. І, напевно, нас всіх має також наштовхати на якісь думки, ну, що робити з цим? Де шукати тих професіоналів, які будуть відповідати нам? Пан Барна, що ви про це думаєте? Які у вас враження від прослуховування цих чи то справжніх, чи то псевдоплівок? У процесі нашої розмови я би хотів креслити кілька понятійних речей. Поняття номер один. Нема уряду Гончарука. Є уряд Зеленського. І ми маємо це чітко розуміти. Монопартійна більшість в українському парламенті, пряме формування Кабінету міністрів в ручному режимі і управління Кабінету міністрів, а також фактичне призначення генерального прокурора і силового блоку говорить про одне – що сьогодні за всі ці речі і непрофесіоналізм, зокрема, несе відповідальність персонально одна людина. Це президент України Володимир Зеленський. Друге. Ті події, котрі мають місце у зв'язку з прослуховуванням в кабінеті прем'єр-міністра, мають дві складові. Перше – внутрішня складова. Очевидно, що є те, що уряд, котрий сьогодні представляє Україну, займає принципове питання в щодо Приватбанку і збереження його статусу як державного. І очевидно, що рішення, котрі зараз є в Високому суді Лондона, які, по суті, через Приватбанк заблокували всі активи Коломойського і Боголюбова, призводять до тиску цієї групи, і, зокрема, пана Дубінського, який є репрезентантом групи Коломойського, на Кабінет міністрів. І я не виключаю, що такий фактор може мати місце, і це спроба змістити діючий уряд. Друга позиція – це зовнішній фактор, про який сказав колега. Я би хотів зазначити, що в цьому також не треба виключати певний фактор впливу на українську політику і спроби, в тому числі, дестабілізувати ситуацію в країні,
з боку Кремля. І це і очевидно. Ми ж прекрасно знаємо, що перші фото, які з'явилися з перебування президента України Володимира Зеленського в Омані, вони з'явилися на сайтах Росії. Тобто, очевидно, що злив відбувся звітом. Так само мені би не хотілося, щоб інформацію про те, що відбувається в кабінеті прем'єр-міністра, знали особливо, якщо вже, Бог з ним, спеціалісти Служби безпеки, це нормально. Але якщо це знають спеціалісти ФСБ, то це небезпека для всієї країни. І відповідно... Це одне і то саме. І відповідно... Сьогоднішній день. Хто з цивілізованих країн, міжнародних організацій схоче вести розмову з такого роду країною або такого роду системою безпеки мати місце, яке сьогодні має місце в кабінеті прем'єр-міністра України. Тому ці події в багатьох обставинах вони мені нагадують такі свої своєрідні мурашині бої, в які перетворюється сьогоднішня команда, ще раз наголошую, однієї людини, Володимира Зеленського. Наскільки він буде спроможний проконтролювати ситуацію, залежить в першу чергу від нього. Бо наголошую, що вже весна прийшла, вже друга весна. Тобто вже весна підходить друга. І мають бути посаджені, мають бути пенсії $1000, мають бути $4000 заробітні плати для вчителів. І все це треба на когось брати відповідальність. Комусь треба за це все брати відповідальність. Сьогоднішній кабінет міністрів не може бути цапом-відбувайлом у цій політиці, бо персонально, знову ж таки, лягає відповідальність за все це, знову ж таки, на президента України Володимира Зеленського і монопартійну більшість у українському парламенті «Слуги народу». Крапка. Ви згадали про банк, який може бути один з національних, зараз вже національних банків України, який може бути причиною такого тиску на Гончарука. І, власне, сьогодні попередній президент України Петро Порошенко в своєму Фейсбуці також про це говорив. І що цікаво, він десь, можна сказати, став на сторону уряду Гончарука. Давайте процитуємо, який пост з'явився у Порошенка. Подивіться, на яких каналах вийшла атака на український уряд, а саме на російських каналах і каналах одного відомого олігарха. Які причини цієї атаки? Хочуть атакувати тих, хто захищає державну політику з приводу одного дуже великого банку, який був націоналізованим, став державним, через який виводилися десятки, а може і сотні мільярдів гривень з української фінансово-банківської системи. Пане Шилаєв, ви ще сьогодні в нашій програмі не говорили, хто за кого і хто проти кого. Тобто ми десь приблизно розуміємо, що хто проти Гончарука, ну, судячи з висловів в нашій студії. Зеленський на чийому боці зараз? Мовчить цілий день президент. А Зеленський зараз виходить на розтяжці. Тому що з одної сторони він дав вотум довіри Гончаруку, з другої сторони все одно вплив групи Коломойського, які лобіюють в дійсності, і не тільки Приватбанк, і МАУ, і інші бізнеси, і так далі, теж надзвичайно великі. І в такому випадку, з одної сторони, я згоден, що потрібно знайти ефірного цапа, і, здається, вже знайшли те, що далі продовжуються зливи. Зараз нібито міністр регіонального розвитку Альона Бабак має піти, от вже теж пішли перші зливи такого типу. Тобто Зеленський в дійсності постав такою на розтяжці. Але є інше питання. А давайте згадаємо, як Олексій Гончарук, якого я знаю, до речі, десь 2014 року, якому можна подякувати за те, що він вирішив питання кризи теплової і в Новому Роздолі, і в Новояворівську, що ми разом з вами воювали, він все ж таки перший раз в Новий Розділ приземлився прем'єр-міністр. Але давайте згадаємо от про те, газова криза і розмова вечірня в адміністрації президента, в офісі президента, де також Олексій Гончарук досить таки фрівольно спілкувався з гарантом, з президентом. Тобто був незачесаний ще. Всі зауважили, що так прийшов на зустріч з президентом. Ну так, ну ви ж бачите, тобто воно таке за пані братський формат так. Був спілкування, щоб, ну, в принципі, я не знаю. Хоча, якщо проаналізувати в дійсності ці плівки, ну, порівнювати їх з плівками Мельничука неможливо. Там немає складу злочину, там немає якихось тих моментів. Там є в дійсності констатування фактів, при тому, що якщо говорять, що, можливо, президент десь там необізнаний в економіці, то і Гончарук сказав, що я теж там в якійсь мірі можу бути профаном, тому я тут закликав міністра фінансів, закликав там економічний блок і так далі, Нацбанк і тому подібне. Тому, якщо Гончарук
запросив і просить підтримки, в тому числі на економічний блок свого уряду. Ну, звісно, що і президент повинен просити підтримки в прем'єра, в якого є економічний блок. У нас є скайп. У нас є представниця «Слуги народу» Ірина Верещук. Доброго вечора вам, пані Ірино. Ми запрошували до нашої студії інших представників зі Львова, «Слуги народу», але, ну, на жаль, цього разу ніхто з них не міг бути на ефірі. Для наших глядачів кажу. Пані Ірино, доброго вечора вам ще раз. Напередодні Нового року ви в нашому ефірі казали про те, що уряду доведеться звітувати перед президентом, і ймовірно, що після цього звіту вже в новому році будуть зміни в кабінеті міністрів, деякі міністри можуть позбутися своїх посад. Ви щось знали більше? Я точно не знала більше, але тут треба мати просто тверезий розум і дивитися, навіть не бути великим пророком чи оракулом, щоб розуміти, що якщо результатів не буде, то з прем'єра спитають. А тут головне, що результатів, як на мене, великих немає. І ми дійсно хотіли вчора на фракції спитати у прем'єра, чому саме і в такий спосіб, наприклад, нараховуються захмарні преміальні зарплати. І тут же ж ми знаємо про 50 мільярдів гривень, які є недоотримані до державного бюджету уже зараз. І ми багато що хотіли спитати, однак прем'єр не з'явився вчора на фракцію, але завтра, сподіваюся, з'явиться у залі парламенту. Тобто я так розумію, що ви були серед тих 20 депутатів фракції, які були готові голосувати за відставку прем'єра Гончарука. Так. Поясніть свою позицію детальніше, якщо можна. Я вважаю, що в парламентсько-президентській республіці прем'єр є першою особою, з якого мали б питати суспільство, влада, я маю на увазі законодавча, і президент. А отже, він має нести відповідальність за економічну ситуацію в країні. Якщо вона не покращується, показники не покращуються, бо наповнення бюджету лише на фізичне наповнення бюджету грошовою масою не є покращенням показників. Покращенням є збільшення соціальних стандартів, так, захист вразливих груп населення і так далі. Якщо люди не відчувають, що бюджет України працює на них, а навпаки бачать наочно, що бюджет працює на вибрану групу людей, серед яких є, наприклад, керівники державних підприємств, які є збитковими, а на сьогодні вони отримують захмарні заробітні плати з державного бюджету, то щось відбувається не те, і хтось має нести за це політичну відповідальність. В даному випадку я вважаю, що ми прийняли стратегію плану дій уряду на 2020 і на решта років, які, як казав пан Гончарук, йому відведено. Ми не бачимо, а сьогодні навіть і не чуємо з вуст прем'єра, як він каже, що плану нема. Якщо плану нема, то що тоді робить прем'єр на посаді? Якщо план є, то який саме план він має на увазі? Те, що вони малюють у своїх презентаціях, графіках і слайдах, це не план. План має бути реалістичним, прив'язаним до того, що ми сьогодні маємо, і враховувати те, що ми маємо війну з Російською Федерацією. У нашій студії звучала думка про те, що за дії і прем'єра, і усього уряду має нести відповідальність і Володимир Зеленський, зокрема. Чому від нього досі немає якоїсь реакції? Чи буде вона, коли буде, як ви вважаєте? Найбільшу відповідальність маємо нести ми, депутати монобільшості, які проголосували за прем'єра Гончарука. Так, кандидатуру прем'єра було запропоновано саме президентом Зеленським. Але ми розглядали план, ми розглядали предметно і детально, поосібно кожного міністра, ми голосували за склад Кабінету міністрів, а отже і нам у парламенті питати з них, включно з прем'єром, чому не працює економіка, чому не збільшуються інвестиції, чому і решта 100 питань, які чекає суспільство у вигляді відповідей. Пані Ірино, прошу залишатися з нами на зв'язку. Остап Дроздов, ви найбільш емоційно реагували слова пані Верещук. Ну, я розумію, що хтось має відповісти, і Ірина мене чує, мої вітання, Ірино, ми з вами добре знайомі і в гарних стосунках. Але істина дорожче. Ну, слухайте, оцей хтось – це і є ваш жонглер з Кривого Рогу, який вас всіх привів у парламент без іменних фотографів весільних. Я не про вас говорю, я говорю про всіх. Якщо ви солідарно під покровом однієї односкладової, навіть хотів би сказати, одноклітинної людини, всі зайшли у владу,
взяли найвищі посади в цій державі, не маючи до того жодного взагалі політичного ні шляху, ну ніякої передісторії, то, будь ласка, так солідарно несіть відповідальність. Бо зараз це виглядає, знаєте, як такі, ну, такі фінтіклюшки, як нас колись в дитинстві казали. Будете всередині своєї команди розігрувати якусь таку партію, що хтось проти, хтось когось контролює. Ви є один організм, будь ласка, облажалися одним організмом, будь ласка, вийдіть туди, куди зайшли. Знаєш, що пані Ірина сказала про те, що за рішення і призначення Гончарука несе парламент. Пані Ірина, вам дамо слово підсумувати, далі йдемо на рекламу, якщо можна, 20 секунд. Я дуже коротко, пане Остапе, я вважаю занадто спрощено, аби ми зараз отакими категоріями оперували. Ви зайшли, о, будь ласка, вийдіть. Ну і до чого ми далі дійдемо? Ми маємо багато... Звільніть місце, якщо некомпетентні люди це місце зайняли. Це дуже просто. Ми, рівно як і президент України, розуміємо глибину відповідальності. Але якщо ми будемо так дійсно оперувати категоріями, будь ласка, вийдіть, бо ви є єдиний організм, ну тоді варто дискутувати. Я сподіваюся все-таки колись потрапити у студію, бо я завжди з цікавістю дивлюсь за вашими дискусіями і дуже би хотіла подискутувати наживо. Але давайте будемо думати, що робити, бо це наша країна разом з вами, пане Остапе, і можна скільки завгодно ображати один одного, або критикувати, абсолютно заперечуючи право один одного на істину, але тим не менше. Давайте думати, що робити разом, не ображаючи і ну, шукати виходи. Дякую. Ми зараз нікого не чуємо. Голосуйте на рекламу, шкода, але реклама є в телевізійному світі, її нема в інтернеті. На щастя, тому кілька хвилин, і тоді повертаємося до нашої студії, до обговорення. Дякуємо вам за активність у соцмережах. Небувала кількість коментарів, тому я зачитаю кілька. Ігор Поліщук пише, як реально можна було за них голосувати. Іван Гаврилів, Зеленський знайшов крайнього. Думає, що все зійде з рук. Надія Цибрі, Гончаруком прикрили брехню про Оман. Є й такі думки. Іван Бринюк, скоро Зеленський скаже Гончаруку, геть звідси розбійнику. Степан Бейко, погоджуюся зі спікером, який казав про це повідбувайла для Зеленського. Пишіть, коментуйте, ми в ефірі. Великий Львів, найбільший майданчик заходу України. Говоримо про те, що відбувалося вчора. З'явилися ті зливи на прем'єра Гончарука і на Кабмін. Як відбувалася нарада? І перед рекламою з нами скайпом з Києва була Ірина Верещук, народний депутат від «Слуги народу». І вона якраз є тим представником з Львівщини, яка займає позицію, що якщо є проблеми, то їх треба вирішувати, треба змінювати людей і критикує людей зі своєї команди. Остап Дроздов, не погоджувались ви з цим? Вона казала, це наша країна, ми маємо щось робити і займати позицію. Я розумію. Критики не так гарно. Добре. То все дуже гарно звучить, це все дуже красиво подається. Взагалі, конструктив звучить, дуже як конструктив. Дуже класно придумали. Тобто, коли треба було заходити на всі посади, брати просто, на, як то кажуть, на блюдечку з голубою кайомочкою, готові найвищі, найбільш злачні пости, коли треба було ділити комітети тільки собі, коли всіх силовиків забрали тільки собі, коли, розумієте, свого колегу призначати по під'їзду, розумієте, на Службу безпеки України, який має доступ до контррозвідки і до всього іншого, то, що в Куршавелі, це теж собі. Відпочивав. А от коли перші лажі почалися,
Коли вже почали навіть трошки от, ножки трястися, тоді це навіть всім треба разом, всім. Ні-ні-ні, давайте так. Ви це заварили, шановні зелені. Ви маєте абсолютно повну, безлімітну повноту влади. Це означає, що собі на голову поставте оцю тонну відповідальності і несіть, будь ласка. Або тому, що коли я ж, знаєте, також був би такий мудрий і хотів би також керуватися такою логікою. Як прийти, то, значить, все моє, а як відповідати, то давайте порівну. Знаєте, то не по-братськи треба, а по-чесному. Окей, ми багато говоримо про те, про наше ставлення до цих плівок. А що далі? От, пане Гутник, що ви думаєте? Як буде розвиватися ситуація? Звільнять Гончарука? Він буде далі працювати, але стане більш ручним? Чи навпаки стане більш самостійним? Ну, колись країною вже керували донецькі. Зараз вже в Кривому Розі бомжів немає, тому що практично вони всі безхатченки, вони вже всі на керівних посадах з Кривого Рогу, десь в Києві, в якихось комітетах, міністерствах. І коли ці всі були виборчі обіцянки команди Зеленського, то в фільмі вони надивилися, вони не розуміли, як там економічна складова. Саме головне, щось людям обіцяти. Про 4 тисячі доларів зарплати вчителям, ну і там багато інших нісенітниць, які не можна було зробити одномиттєво чи хоча б за перший рік. Як от вже Остап сказав, що там зайшла така величезна кількість такої безіменної маси, в тій команді Зеленського, може, навіть не стосується це пані Ірини, яку ми зараз чули. Я говорю, 90%, я думаю, Остапе, 90% зайшли діти, люди, які взагалі не орієнтуються ні в економіці, навіть багато не в політиці, взагалі не в державному якомусь управлінні. І вони складають більшість. То, що ми зараз говорили, їх трохи страшать різноманітними, що всі все слухають. Але і вони закінчили Трускавець? Крок вліво, крок вправо, щоб вони не робили. І слухали ту одну команду. І що все буде добре, колись буде добре. Але вони вже рік відсервували. Там свої заробітні плати їм піднімають, в конвертах їм там роздають. Тільки би вони сиділи тихо, тиснули кнопки, і що все буде добре. Рік пройшов, нічого доброго нема. Півроку. Це був чистий, ну, півроку. Ще року немає, згоден. Півроку. Це був чіткий план, що взагалі кардинально нічого не змінюється. І треба щось робити, і когось робити винним в тому. Я думаю, якщо вони будуть дотискати питання землі, ще потримають того прем'єр-міністра. А далі того прем'єр-міністра, його зроблять крайнім, і почнуть все з чистого листка вже тоді. Знову почнуться нові обіцянки, новий прем'єр, новий кабінет міністрів, тим більше в сусідів, до яких вони зараз прислуховуються. Пішов сьогодні уряд, тільки сказав президент, за годину, за дві години. За добу. За дві години, все поміняли, так. Всі помінялись, так само буде і тут. Так. Тільки ще трошки потягнути максимально обіцяного лайна, якого неможливо виконати дуже швидко. Хотілося б, щоб так було в країні. Щоб це, що вони не обіцяли, що Україна це дістала в один момент колись. Але в один момент це неможливо. Це має бути довга праця, а не такий швидкий процес, який вони пообіцяли, який неможливо виконати. І тепер, щоб залишитися при владі, щоб їм це все не закидували, треба когось зробити винним. Це буде прем'єр-міністр і основна маса міністрів. Ті, які дуже близько до президента його слухаються, є так точно, дуже швиденько, їх залишать. А решта, які думали бути опозиційними чи насправді щось змінюватись, вони підуть відпочивати, і на них ляже теоретично вся відповідальність. Хоча я Без відповідальності. Хоча відповідальність на президента. Тому що повністю всі ланки в країні, всі структури підпорядковуються президенту України Зеленському. Антін Бурковський піднімав руку. Ну, а хто ж тоді може претендувати на місце прем'єра? Чи ну, можемо прогнозувати, хто ці люди? Тут, власне, дуже важливе питання, так? Питання відповідальності. Коли призначали Гончарука на цю посаду з метою здійснення карколомних змін на краще, не було озвучено взагалі жодних критеріїв, чим керувався Зеленський чи його політична обслуга в даному питанні. Тобто, ну, взяли якогось Гончарука, так? Про його існування, ну, я думаю, більшість навіть політологів не знала. Ну, був один з багатьох. Тобто, функція технічна. Експертів. Так. Ну, і відповідно, з нього зараз буде дуже вигідно буде його вигодувати на таку фігуру, якою потім можна буде пожертвувати в подальших коаліціадах чи в перерозподілі потоків. Можуть призначити Гончарука 2, чи там змусити покаятися когось там наловити інших персонажів. А Авакова можуть призначити?
Я думаю, що Аваков би не пішов на подібне. Тобто, я думаю, що він не хотів би розмінюватись, тому що бути, не знаю, прем'єром в Україні – це непросто, а бути прем'єром в Україні після Гончарука – це ще тяжче. І тоді він усувається від реальних своїх важелів в силовому відомстві. А силове відомство, а МВС – це не просто так собі, така, не знаю, контора рога і копита. Це надзвичайно потужне відомство з дуже великими, насправді, потенційно впливовими речима. Але є дуже інший важливий момент, так, про який вже зараз майже і не говорять. Тобто Оман. Так, що відбулося в Омані і чому саме зараз з'явилася оця от історія з тими так званими плівками. Є певна інформація, можливо, це вкид, можливо, це припущення, що насправді компроматів значно більше, і вони стосуються не лише прем'єра Гончарука. Вони стосуються ключових гравців в українській політиці, які перебувають при владі. І певні сили, зокрема, пов'язані з Російською Федерацією, в певний спосіб зробили таке собі російське попередження – натякаючи, що в разі чогось нам буде де взяти оті цікаві фільми чи цікаві плівки, які би так хотіли подивитись українці в Ютубі, щоб дізнатись більше про свій політику. Виходить, що за нинішня, за вашу логіку, вся нинішня влада, так, вона залежна від російських спецслужб, і ніхто в Україні їх не може захистити. Ні, ну вона не є залежна повністю, так, але є певні середовища, які безперечно зазнають певного впливу. І дуже тяжко сказати, хто конкретно зав'язаний з росіянами, але ми розуміємо, що такі люди є. І ми розуміємо, куди зараз будуть вести Україну, в якому напрямку. А такі плівки будуть лише певним стимулюючим копняком, так, для того, щоб пришвидшувати цей весь процес після Паризького саміту, на якому, я вам нагадаю, що було прийнято. Так було прийнято фактично путінські ультиматуми. Україна взяла на себе зобов'язання його реалізовувати. І часу дедалі менше, навесні все може вже початись. Оксана Юринець. Так, дуже дякую. Ви знаєте, я пригадую там 14-й рік, початок 15-го року, коли нам Мостова говорила про те, що збиралися депутати єврооптимісти з різних фракцій. І такі речі були, що кожного разу завжди впродовж понад 20 років наш український політикум змагався, хто ближче буде спілкуватися з Москвою, хто швидше буде отримувати ці завдання і їх реалізовувати в Україні. Я думаю, що намагання сьогоднішньої влади розбити монополію ОПЗЖ – власне, в цьому спілкуванні зараз може зіграти оцей злий жарт, про який, власне, до мене говорив колега. Чому? Тому що оце спілкування, яке йшло виключно серед цього напряму, вони ж не приховують того, що вони проросійські, що вони є анти-євроатлантисти, що вони взагалі за об'єднання і обнімання з Москвою. І ми прослідковуємо іншу річ. У цю монополію розбивається оточення з Офісу президента і показує, що не ОПЗЖ і його представники, які багато років в політиці чи були поза політикою, зараз знову з'явилися, можуть впливати, а і ми будемо брати на себе якусь частину тих перемовин, що, наприклад, там ще рік тому було взагалі неприйнятним і незрозумілим. І я паралельно відслідковую сьогодні те, що було позитивне, наприклад, в Раді, і те, що було позитивне, наприклад, віце-прем'єром з євроатлантичної інтеграції, який обговорює проведення, наприклад, військового комітету, який, до речі, буде у Львові в Академії сухопутних військ. Чи, наприклад, оцей курс, як буде він змінюватись? Тобто, з одного боку, ми бачимо, що певно є проблеми, та, що буде ще щось вилазити, і воно буде шукатися, і це піввідбувається з іншого боку. А дуже часто ми сьогодні бачимо цей хаос нерозуміння, тому що немає загальної стратегії, як буде рухатись далі. Немає компетенції, немає розуміння, як це можна по-іншому робити. Швидко вчитися, це так само, як виходить, не виходить. Ну, навіть такий простий приклад. Коли добиралися в Нацбанк людей в наглядову раду, то, щоб ви розуміли, Віктор Михайлович Пинзеник не прийшов. Хоча станом на сьогодні, напевно, в Україні це наш такий український Бальцерович, який в макроекономіці розуміється дуже добре. Так, в нього є свої дуже чітко структуровані підходи, дуже такі, я скажу, жорсткі, але він не підійшов як спеціаліст, хоча він був тренером, наприклад, у Трускавці і навчав, як би це мало бути правильно з точки зору макроекономіки. Тому ми сьогодні маємо дуже непросту ситуацію, але от, на жаль, повернення до того, що політикум український, топ-політикум, хоче спілкуватися і надалі близько з Москвою, при тому, що є війна, що анексовані території, що знищено багато чого українського. Оце відмотування, воно, на жаль, грає дуже злу роль сьогодні для України і для майбутнього нашого в цілому. Так, так.
Пан Лозицький, коротка репліка, і будемо переходити до дотичної теми. Дуже цікаве запитання. Що буде з Україною? А знаю, я вам скажу відверто щиро, все буде дуже добре. Україна буде далі розвиватися, Україна далі буде йти вперед до Євросоюзу. Ті, хто буде заважати, з ним може щось трапитися. Я в даному випадку буду говорити з урядом. Нічого страшного, поміняють уряд. Якщо потрібно буде, скажімо, далі, як український народ заявить своє бажання, поміняють депутатів Верховної Ради, поміняють, змінять і президента. Хтось вийде в Ростов. Тобто немає проблем. Україна буде розвиватися. Я в тому твердо переконаний. Питання інше. Ось дуже хтось правильно сказав. А що я маю зробити для України? Як я маю будувати своє життя? Бо дуже багато залежить від мене. Тут присутні всіх людей. Ми маємо будувати державу, незважаючи на те, що сьогодні вона перебуває в такому стані, дуже тяжкому. Так, діють зовнішні фактори, це очевидно. І назвали правильно колеги, хто за ними, хто, власне, ініціює ті фактори, хто стоїть за тими подіями, які мають місце. Але я оптиміст, я вірю, що все буде дуже добре в Україні. Ну так. Не про нас. Підстав для оптимізму нема, на жаль. І у мене нема. А в кого є ще оптимізм? Не, ну і яке добре? Ну що, ну, дивіться, от добре, це в чому добре полягає? Ми працюємо на своїх місцях. Ми все не робимо те, що маємо народом робити. Але в нас є російський вплив. В нас є уряд, який на закритих нарадах говорить російською в більшості своїй. І, ну, а до речі, це цікавий факт. Тому цікавий що факт. Навіть цей Олексій Гончарук, він же ж якби родом із Львова. Це є наш якби галичанин. Та? Бачите, якою є мова істеблішменту в Україні? Навіть україномовна людина буде говорити карявою російською мовою, лише би вважатись там своїм. І така обмовка, сама така дика, яку я почув, як на мене. Це як калька з української, як на мене. Нема в російської такого. Оцей, насправді, це такі прояви, знаєте, які от дияволи якраз криються в деталях. От таких деталях і полягає оця російщина, оця москальщина в мозгах. Навіть тих людей, які родом з Галичини, ну але потрапили в то, розумієте, зелене болото, розумієте, мох зараз. Щоб англійською говорив. Гарна, ви оптиміст, чому? Я Олег Мурій. Ну, з кількох причин. Причина номер один. Тому що за будь-які обставини, хто би не намагався змінити курс розвитку нашої країни, він зазвичай був приречений або втекти з України, або піти в небуття політичне. І ми таких прикладів бачимо десятки. Другий момент. У нас були впродовж останньої історії, новітньої історії України, завжди ті, хто намагалися змінити курс нашої держави. На щастя, вони були прививкою до того, щоб в майбутньому не змінювати курс нашої держави. І сьогодні ми маємо очевидну річ, що хлопці, котрі і дівчата представляють сьогодні «Слугу народу», в тому числі президент Зеленський, це прививка для українського суспільства, для наших дітей, можливо, щоб розвертатися в напрямку популізму не можна. Що треба вчитися, і ставати науковцем, математиком, металургом, зрештою вчителем, але точно не бути кевенщиком. А я би посперечався. Мені здається, тут якраз навпаки, він популяризує популізм. Він робить якраз модним популізм для молоді. Він показує, що тобі не треба читати книжки, тобі достатньо просто... Тому і відмінність Остапа всіх популістів, він, що він вони не питають серйозних людей чи професорів і так далі, як їм чинити. Вони беруть і запускають свою балалайку, і ця балалайка перемагає. Починаючи з Франції, завершуючи Сполученими Штатами і так далі. Тут інше питання. Чому нема підстав для оптимізму? Ми розуміємо, в якій ситуації Україна. Я пам'ятаю дуже добре 13-й рік, коли всі казали, що все буде добре і так далі. Але ми втратили території. Згодом ми втратили ще частину території. Ми втратили понад 10 тисяч життів наших громадян. Це насправді дуже великі цифри. І зараз може розпочатися друга фаза оцієї російської агресії, там, в той чи іншій формі, в той чи інший спосіб, за допомогою тих чи інших технологій. Але є подібне відчуття. Тобто є відчуття такого, що, знаєте, був такий в 17-му році в році тимчасовий уряд, якому не вдалося втримати ситуацію, і почався певний розпад державних інститутів Росії. Після того прийшли більшовики. Так от, є певна, не знаю, підозра чи побоювання, що оці от теперішні популісти – це не найгірші популісти, котрі ще можуть прийти в певний кризовий момент.
Це, звісно, не знімає відповідальності з зеленого середовища. Але вони самі можуть породити ще щось гротесковіше.